Вимикай буденність, вмикай премач. Рухаємося далі. Новітнього ударного реактивного безпілотника «Дані-М», яким хизувались російські окупанти, збили Сили безпеки і оборони України. Він летів над Чорним морем, наближався до Одеси, але наші військові збили його з дороги. Шлях скоротили, смертоносна російська зброя впала в море, повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Збивали не аби чим, мобільним зенітно-ракетним комплексом, розробленим фахівцями ГУР за підтримки іноземних партнерів, який стріляє ракетами Р-73. І я хочу запросити до нашого ефіру Анатолія Храпчинського, заступника директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцера повітряних сил в резерві. Пане Анатолію, добрий вечір. Добрий вечір. А розкажіть, будь ласка, що це за звір такий «Дань-М»? Наскільки це серйозна загроза і небезпека нашій протиповітряній обороні, ну і, відповідно, місцевим цивільним українцям, які, власне, можуть перебувати під ударом, якщо ми говоримо, що цей збитий «Дань-М» був в Одеській області, то він загрожував безпосередньо одеситам? Давайте почнемо з того, що в будь-якому випадку будь-яка зброя, яка запускається з боку Російської Федерації, цілеспрямовано йде по цивільному сектору. Ми розуміємо це, тому що ми воюємо з терористом, і терористи хочуть якомога більше нанести жертв серед цивільного населення. Знов таки треба зрозуміти, що активне масштабування виробництва дронів «Шахед» потребує додаткового навантаження нашої протиповітряної оборони, і ворог розраховує саме на реактивну тягу як рішення, яке суттєво ускладнить нам перехоплення таких дронів. Як бачимо, у випадку з застосуванням малого зенитного комплексу, модернізованого за рахунок підтримки ГУРу, ця спроба з боку росіян була невдалою. Але ж навтаки треба зрозуміти, що ворог в будь-якому випадку буде намагатися масштабувати виробничі потужності щодо застосування реактивних дронів. Тому що, крім того, давайте пригадаємо, були вже застосування дрону так називаємо бандерольки, який теж використовує реактивну тягу. Для чого це зроблено? Знов таки, давайте повернемось до тактики застосування шахедів, і ми бачимо, що ворог активно намагається або підійматися на більшу висоту для того, щоб обходити мобільні вогневі групи з класичними системами перехоплення мобільних вогневих груп, які використовувались на початку застосування цих ударних дронів, це або браунінги, або каміки, і навпаки летіти на малих висотах, де, наприклад, є більше систем радіолокації, які дозволяють якісно виявляти на тих висотах, на яких вони хочуть обійти мобільні вогневі групи. Тобто тут треба зрозуміти, що саме тактика застосування ворога спрямована на те, щоб ускладнити перехоплення нам. І, власне, тому з'явились ці реактивні дрони. Щодо небезпеки, тут треба зрозуміти таки, що це зброя, яка несе вибухову частину, яка може бути як термобаричною, так і уламково-фугасною. І тут треба розуміти, що в будь-якому випадку ця зброя небезпечна. Але з нашого боку треба шукати рішення, яке дозволить нам нашу ешелоновану протиповітряну оборону значно покращити і збільшити системи виявлення. Це дуже важливо, тому що ми постійно кажемо про системи перехоплення, ми кажемо про ракети, але забуваємося про головний елемент – це система виявлення. І чи це буде класична радіолокація, чи це звукова, чи візуальна детекція, візуальне виявлення, перепрошую, це не потрібно збільшувати в рази, тому що ми бачимо, як ворог намагається обходити і змінювати маршрути або навантажувати маршрути за рахунок зальоту з декількох напрямків. Давайте пригадаємо нещодавно обстріли Києва, коли з усіх напрямків летіло саме по Києву. Тому головне, що нам потрібно знати, що безумовно є загроза від цих дронів. Як бачимо, протидія вже існує, тобто ми не зустріли ці дрони з відсутніми елементами протидії, тобто ми вже були готові, але тепер питання щодо масштабування наших можливостей для того, щоб давати гідну відсіч спробам ворогу змінити тактику ударів по Україні. Що ж, я так розумію, що задача збивати саме реактивні дрони. І тут цікаво, наші реби, наша протидія саме реактивним дронам, вона наскільки є дієвою?
Дієвою, тому що вона суттєво зменшує можливості щодо точності. Може дрон втрачати орієнтацію, наприклад, або підійматися, або повертатися, уходити в іншому напрямку. Знов таки ми кажемо або про суцільні завади, або про спуфінг, коли ми підміняємо координати. Знов таки треба зрозуміти, що ворог це теж розуміє і використовує більш складні вироби Комета М, славнозвісна, яка використовується активно з боку росіян для того, щоб бути непригніченими засобами радіоелектронної боротьби. Але ж навтаки тут треба зрозуміти, що існує ешелонована система, яка передбачає системи радіоелектронної боротьби як один із елементів протиповітряної оборони. Ми її називаємо безконтактне ППО, але ж навтаки треба розуміти, що це не гарантує повного успіху. Тому тут є підхід комплексного застосування засобів, які дозволяють нам у випадку, наприклад, роботи засобами радіоелектронної боротьби або увести в інший сектор цей засіб ураження, там вже відпрацювати по ньому іншими системами перехоплення. Знов таки, тут треба зрозуміти, що, наприклад, якщо ми кажемо про дрони на реактивній тязі, то це трохи легше в питанні зенитних ракет, малих зенитних ракет, тому що ми можемо наводитися на двигун цього дрону, на відміну від дронів «Шахед», де ускладнено наведення на тепловий слід з урахуванням певної структури цього двигуна. Тому, повертаючись до основного питання, є вже протидія, і давайте згадаємо, як ми зустрічали перший «Шахед» і як ми зустрічаємо перший реактивний дрон з боку ворога. Тому тут питання лише в масштабуванні, і знов-таки велика кількість приватних компаній зараз активно розробляє і системи протидії, і системи перехоплення, які дозволять нам значно здешевити засоби ураження для того, щоб не бігати по Європі і не шукати рішення дороговартісні. Ну і динаміка відпрацювання по таким цілям з боку повітряних сил України, вона доволі є позитивною, можна так говорити. Це, зокрема, стосується як і збитих, так і подавлених дронів типу «Шахед». До іншої теми я пропоную перейти. Напередодні стало відомо, що літаки України і НАТО будуть взаємодіяти в єдиній цифровій системі. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко повідомила про підписання угоди щодо використання програмного забезпечення НАТО, системного інтерфейсу Центру управління і оповіщення. Він є елементом системи бойового управління повітряними засобами, такого своєрідного військового Wi-Fi НАТО. Її використовує більшість країн Північно-Атлантичного альянсу для забезпечення комунікації між авіацією і засобами ППО. Бойові літаки F-16, «Міражі», комплекси «Петріот» надані Україні, також інтегровані в неї, тому впровадження цієї системи забезпечить повну взаємосумісність українських сил оборони із партнерами по НАТО, наголосила Чорногоренко. І тут, пане Анатолію, цікаво, як швидко можна буде впровадити цю систему, якщо є ось така колосальна сумісність, як швидко ось ця єдина цифрова система CSI, абревіатура саме так називається, допоможе власне нашим повітряним силам відслідковувати цілі і протидіяти їм? По-перше, хочу подякувати насправді Міноборони і безпосередньо Катерині. Я вчора написав її у Фейсбуці, прокоментував: знімаю шляпу, тому що насправді за такий короткий термін отримати можливість використовувати даний протокол. Тут, я думаю, декілька країн поперхнулися, тому що вони чекали тривалий час для того, щоб отримати такі можливості. Але повертаючись до цієї системи, давайте зазначимо, що практично всі системи протиповітряної оборони, які є на балансі України, навіть старорадянські, плюс літаки F-16, «Міражі», в подальшому СААБи, ми зможемо працювати в єдиній мережі, які дозволить нам формувати якісне розуміння, де що знаходиться або в повітряному просторі, або де що знаходиться на землі, за рахунок, наприклад, отриманої інформації з літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто ми кажемо про те, що це стає єдиною структурою, єдиним організмом. І як, в принципі, ми на планшеті можемо бачити карту України, так само ми будемо бачити велику кількість різних елементів, по яких можна буде відпрацьовувати з різних літаків, причому на рівні команди пілоту запускати ту чи іншу ракету. Тому тут, в принципі, треба не забувати, що додатково є
вирішено питання щодо свій чужий на літаках, які ми використовуємо західного зразка, і це додаткова допомога взаємодії з наземними системами Петріоти, Іріси. Якщо, наприклад, літак не може перехопити певну ракету, але на тому секторі знаходиться якісь системи протиповітряної оборони. Якщо говорити про нашу ВПК, про нашу балістику, скажімо, серійне виробництво ракет, на яке ми чекаємо і яке час від часу анонсується, які зараз ви бачите перспективи цього? І, зокрема, напередодні відбулася домовленість із Німеччиною. Не все відомо про неї. Німеччина фінансуватиме виробництво українських далекобійних систем зброї. Про це домовилися президент Володимир Зеленський, канцлер ФРН Фрідріх Мерц. І отут цікаво, які можливості це відкриває для українських зброярів. Ну, давайте почнемо з того, що ми бачимо за останній час, скільки було ударів по Московській області, по іншим регіонам Росії. До чого це призвело? До втрати деяких потужностей виробничих з боку Російської Федерації. Тому тут треба зрозуміти, що засоби ураження на далеку відстань треба збільшувати для того, щоб у нас була гарантована прострілювальна зона до 500 кілометрів. І це можна за рахунок, як, наприклад, можливо, отриманої зброї з боку наших партнерів, або і додатково за рахунок розширення наших можливостей. Тому що, знов-таки, треба зрозуміти, що асиметрична війна передбачає зовсім інші засоби ураження, які ми зараз використовуємо. Ми бачили, що таке крилаті ракети, ми бачили, що таке балістика, і ми бачимо, як ворог за останній час теж переходить більше на дрони і більше використовує балістики. Саме цей вектор найбільш правильний, тому що протидії проти безпілотників в таких системах протиповітряної оборони якісної протидії досі немає. Немає сформованої стратегії і тактики застосування деяких засобів. Тому саме напрямок розвитку тих засобів, які вже виробляються в Україні, а посилення їх фінансово, тобто за рахунок отриманих грошей з Європи, коли ці вироби будуть закупатися безпосередньо в приватних компаній, постачатися до Збройних сил для виконання бойових задач, це найкраще рішення. І ми бачимо, що подальші удари призведуть до потрібного ефекту, тобто втрати логістичних шляхів, втрати певних спроможностей з боку Російської Федерації, ну і дійсно ж психологічної паніки серед росіян, що їх так зване СВО вже знаходиться не на території десь там на заході, а вже в Підмосков'ї. Так, безпосередньо біля їхнього під'їзду, під їхніми вікнами. Дякую дуже, що відповіли на питання, долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був з нами наживо.